Доброго вечора, ребята, всім я, Сергій, слава Боже, нас тут тренувалися, це Станіслав і Юлія, наші пастори, хотіла поділитися по роликом, що я зрозуміла, до цього у нас було служіння воскресне, і хотіла поділитися по ад, є ад чи немає в житті люди, і в нас є така проблема, багато ще людей, як наші пастори казали, не тільки, і до цього всього, що виходить, що в нас в житті багато людей, отже, ада не існує. Але є ще одна проблема. Якщо люди не вірять, кажуть, що ада не існує, це ще ладно. Але коли люди є віруючі і говорять, що ада не існує, ребята, це неправильно, то що ми бачимо в житті, ад існує. Навіть це доказує, тільки все є через Господь. Господа. І Господь сам показав в житті, що він сам подолав ада. І ми бачимо в житті, що він реально попадав. І він воскресно. І він спас життя. І за цього проблема. Ми бачимо зараз в житті, що теж іде ад. Він зараз війна. Що ми робимо? Молимося, щоб нас було. І хтось не вірить цього ада. То, ребята, якщо ви не вірите, можете піти, поїхати, там, де щось, це пекло настояще, там, де наші щось хлопці воюють, страдають в житті і до цього всього. Але ми бачимо, що це ще говорить временне. Але ви, ну, будь, є таке ще вічний ад. І ми теж не з цього всього розуміти і понімати. І з цього, що то, що ми не віримо, що є ад, він не пропаде нікуди. І в житті, якщо ви кажете, ада немає, як наш Станіслав говорив, значить і смерті немає, значить ми і не вмираємо, значить того немає, правильно? І ми дуже не розуміємо з цього всього, що це все є. Багато людей кажуть, а за цим Господь задав це ад. Ребят, якщо ви Біблію читали, ви побачите, що у Біблії там Господь не писав про ад, говорив, що там ад існує, але він не создавав його. У Біблії сказано, що він создав на землі рай. І він тільки создав. А хто ад зробив? Це люди зробили ад. За своїми брехнями, за своїми лже, за своїми, це, свою увірність, моє мнення. Оце за це все люди самі зробили. Цю пекло на Господа є. Своє благословення, і він робить рай постійно. І він зараз і зробив рай, тільки вже не на місцях, на вічність. Є ад і вічність, і є рай вічність. І це наш вибір саме. Дозні вибрати свій вибір, куди ми хочемо. Ребята, кому цікаво, пишіть мені, дивіться, продовження буде на описанні.